Допоможи бранцям Кремля. Із таким закликом рух «Ліберет Краймія» звернувся до народних депутатів. Міжнародний рух за деокупацію Криму і солідарність з кримськотатарським народом у рамках кампанії «Атайлах» закликає українських парламентарів взяти шефство над кримчанами, які зазнали арештів або переслідувань з боку російських окупантів. Народний депутат може взяти шефство, обравши одного з політв'язнів. Таким чином, щонайменше раз на місяць він повинен відкрито розповідати про перебіг справи та стан політв'язня, надавати правову, політичну, інформаційну та іншу необхідну допомогу як самому бранцю, так і його сім'ї. Також закликали допомагати з реабілітацією після звільнення політв'язнів. За інформацією Кримсько-татарського ресурсного центру, 218 осіб стали бранцями Кремля з початку окупації Криму. З них 150 – кримські татари. Наразі 114 осіб перебуває в російських СІЗО та в'язницях. Потім ми в листах написали, що ми просимо до 20 грудня визначитись, з яких бранців Кремля депутати беруть до опіки. А потім ми 21 грудня будемо проводити прес-конференцію і ми будемо інформувати громадськість. Далі ми будемо знову звертатися до тих народних депутатів, які ще не визначилися. І потім ми будемо знову повертатися к цьому процесу і будемо проводити широку інформаційну кампанію.